Міністерство економічного розвитку розробило нову стратегію просування туризму. Один із напрямків – подорожі для ЛГБТ-спільноти. Чи будуть дійсно втілені у життя ці нововведення, наразі невідомо. Втім, питання викликало жваву дискусію в українському суспільстві. Одним із перших обговорювати ЛГБТ-туризм почало духовенство. Заради обговорення ЛГБТ-туризму за одним столом зійшлися представники різних конфесій – ісламу, православ'я та єврейської громади. Розмова з перших хвилин очікувано перейшла у площину непростих відносин церкви та гомосексуалів. Ми це розглядаємо як девіацію. Об'ясніть, що таке девіація? Извращення. Як психічне розтрутство. ООН вичеркнула гомосексуальність із списка психічних розтрутств. Ви не согласні? Ні, не согласен. А чому? Ну, потому что не согласен, потому что это не свойственно антропологической природе. Бог создал мужчину и женщину. Для таких людей духовенство пропонує вихід – покаятися. На противагу ліберальним цінностям церковники прагнуть розвивати традиционные семейные ценности. Что мы и будем делать? Ну, естественно, мы не сможем никак противостоять людям, которые имеют определенную эту ориентацию, то есть, как мы считаем их как грешниками и так далее. Но когда мы говорим о ЛГБТ-туризме, то есть о пропаганде, то здесь мы, конечно же, против. Представник еврейской громады дотримуется більш поміркованих позицій. Естественно, люди, у которых есть особенности, скажем так, поведения, ориентации, тоже должны не быть выброшены из общества, даже как бы мы к ним ни относились и не считали ли бы мы, что это правильно или неправильно, это есть, это не запрещено законом. За час прес-конференції ми так і не почули, власне, чіткого визначення, що саме слід розуміти під ЛГБТ-туризмом. Пояснити нам це взялася активістка Ганна Мягких. Вона вважає, що ця галузь туризму дуже вигідна з економічної точки зору. Позиціонувати Україну так, що к нам можна приїжджати і віддихати спокійно, і ви не підвергнетесь нападінням на почві ненависті. Ті країни, которые себя так позиционируют, это десяток стран, в первую очередь это Испания. Мы же не можем сказать про Испанию, что это страна с жутким падением нравов, и там творится бог знает что. Чи розвиватиметься ЛГБТ-туризм в Україні, покаже час. Поки що ця тема слугує важелем для об'єднання різних церковних конфесій у гомофобних поглядах. Юлія Трофімова, Дмитро Бальчак, новини 9 каналу.